У ці хвилини в німецькому Дюссельдорфі стартував другий півфінал конкурсу «Євробачення». Під шостим номером заспіває українська конкурсантка Мика Ньютон в оточенні сильних суперників. Із найбільшого пісенного майданчика Європи – Ольга Симак. Україна на Євробаченні у другому півфіналі серед найсильніших. Номер Мікі Ньютон технічній команді Євробачення не підкорюється. Велетенський екран, що проєцює піщану анімацію Ксенії Симонової, не вмикається синхронно з нашими артистами. Проблеми то з камерою, то з екраном, то з отработкою синхронного включення, то со световими партитурами. Зараз не принес звинення лично генеральний, можна сказати, директор просмотрової кімнати. Конкуренції Україні складають очевидні фаворити – Швеція, Естонія, Боснія. Запалюють ірландці, молдовці, македонець. Удруге штурмує Євробачення ізраїльське конкурсант чи то конкурсантка. Дана Інтернешнл після репетиції до преси. Дано, ти видаєшся розкішно. Маєш таїну? Жодних тайн, лише густий макіяж. А як щодо перемоги цього року? Ні, ніяких перемог. Мене задовольнить 45-те місце. Щасливчики, що потрапили до фіналу, відриваються в Дюссельдорфі наповно. Проте не забувають, це останні дні, коли ще можна здобути прихильність журналістів і фанів. Росія традиційно влаштовує національну вечірку. Відкривають, як завжди, під акорди «Калинки». Нічний клуб в облозі сотень охочих потрапити всередину. Кому поталанило, згадують події трирічної давнини. Євробачення в Москві було найліпше з тих, що я бачив. Так само, як і їхні паті. Я пам'ятаю всі російські вечірки в Ослі, Гельсінки, Києві. Лише росіяни вміють так відриватися. Завсідник Євробачення – колишній російський депутат Олексій Митрофанов. Шанси Росії та України оцінює скромно. Каже, збагнув. Фінал підтягують під французького оперно-естрадного кросовера «Аморі Василі». Через те акробатичні шоу цьогоріч не в фаворі. Мені кажеться, що і во второму полуфіналі всі люди, які робили шоу, теж уйдуть. І залишаться тільки певчі номера. Тобто, мені здається, що це робиться під француза. Француза в Дюссельдорфі поки не видно, не чутно, на відміну від росіянина Воробйова. Олексій і стрибнути може, і під Елвіса заспівати. На російську паті завітала українка. Міка Ньютон подарувала Воробйову себе в мініатюрі. Кукла порцелянова, блондиночка, щоб він мене вспоминав після Євровидіння. Української вечірки цьогоріч на Євробаченні не буде. Промоція Мікі Ньютон, на жаль, млява і майже непомітна. Та справа не у коштах. Привернути до себе увагу можна просто ось тут, на рівному місці. Фіналісти з Ісландії, чоловічий бенд «Друзі Сьоні» сьогодні зрання завітали до прес-центру з гітаркою. Ходили повз журналістів і на замовлення виконували улюблених єврогітів. Вікна замовили щось із репертуару України. Німеччини Ольга Симак, Максим Усіян, програма «Вікна», СТБ.